Оновлення даних у ЦНАП. Плюси, мінуси, підводні камені. Усе з'ясував наш кореспондент Михайло Манелюк, який побував у центрі надання адмінпослуг. Ну і на власні очі бачив, як відбувається процедура. Володимир працює вчителем. У нього відстрочка від армії. Втім, із самого ранку прийшов до центру надання адміністративних послуг, щоб оновити свої дані. Каже, все швидко і зручно. Сама черга. Ну, хвилин десь, я не знаю, хвилин 35. Недовго. Я думав, що більший буде ажіотаж, запасся термосом, чаєм. Але все добре. Сама процедура 7-10 хвилин. Рано чи пізно потрібно всім це зробити, тому чого тягнути. Якщо є можливість. Є можливість. Сьогодні вихідний день. Так потрібно буде десь якийсь робочий час виділяти. А так все потрібно робити вчасно. Чоловік чекає на витяг вже півгодини. Ще немає витягу, ще немає. Оновлюється три поля за можливістю чотири. Це прізвище, ім'я по батькові, це номер телефону для зв'язку, це фактичне місце проживання і за можливістю і наявністю поштова адреса електронна. Тому ці чотири поля заявник віддає, надсилається відповідний запит до реєстру оберіг, який на відповідь формує в центр надання адміністративних послуг відповідний витяг. Документ з печаткою і підписом адміністратора, який потрібно завжди носити із собою, може формуватися протягом 5 годин, розповідає директор департаменту ЦНАП Наталія Шамрай. Якщо людина оновила дані в центрі надання адміністративних послуг, ми розуміємо, що всі ці дані попадають в єдину систему. І якщо людину там десь зупинили, просять надати підтвердження, що він оновив свої дані, то такий витяг буде підтвердженням. Першій особі, яка була заявником по внесенню даних, в 9:20 вже сформувався перший витяг, чого, якщо чесно, ми не очікували такої швидкості. Переживали про те, чи спрацює система, не спрацює. Система спрацювала, всі ті, хто підключені з наших працівників, всі в системі себе побачили. Лише в Києві до системи ЦНАПів підключено близько 300 адміністраторів. Центри адмінпослуг працюють з понеділка по суботу з 9 до 18 години. Для того, щоб оновити дані, людині необхідно мати із собою паспорт та ідентифікаційний код. Якщо в людини є додаток застосунок «Дія» і там є документи, то ми можемо скористатися шерінгом документів. Людина повинна мати з собою мобільний телефон, на нього прийде відповідний код підтвердження заявки, який вводиться в систему. Людина у разі наявності може заявити свою електронну пошту, на якій в результаті сформований витяг потрапить на її електронну пошту. Щоправда, витяг може і не сформуватися. Приміром, якщо ви знаходитеся у розшуку або дали неправдиву інформацію. Якщо є певні якісь некоректні дані, які можуть там не підтягнутися в систему або підтягнутися в систему. Але про це так само буде смс-інформування, що, наприклад, вам відмовлено. До того ж, запевняють фахівці, система захищена від хакерських атак. І ворог не заволодіє особистими даними українців. Ми працюємо над тим, щоб захищати систему, і відповідно спеціалісти, в повноваженнях яких це входить, вони над цим працюють і обов'язково захистять цю систему. Та чи можуть у ЦНАПі вручити повістку? Відповідь однозначна. В ЦНАПах немає повноважень видавати повісток, це правда. Ну, ми ж не перебираємо на себе, є чинне законодавство, ми його чітко дотримуємося, і ті повноваження, які нам не надані, ми не робимо. Відсьогодні протягом 2 місяців усі військовозобов'язані віком від 18 до 60 років мають оновити свої дані. Окрім ЦНАПів, це можна зробити в територіальному центрі комплектування, а також завантажити на телефон спеціальний додаток від Міністерства оборони. Онлайн оновити свої дані можна у застосунку «Резерв Плюс», який можна скачати на свій телефон і зробити це, в принципі, за 10-15 хвилин. Авторизація відбувається за ID-банкінгом. Треба внести дані про своє місце проживання, електронну адресу, ну і телефон. Це, власне кажучи, той мінімум версії, MVP-версії, який має бути для того, щоб дані вважалися оновленими. Станом на 9 годину дня 150 тисяч українців вже успішно авторизувалися у застосунку «Резерв Плюс». Ще сотні тисяч запитів у черзі. Не обов'язково це робити одразу, щоб уникнути перевантажень. До того ж, є певні побоювані і очікувані, і дані навіть, що планується DOS атаки на цей застосунок, на сервери. І, відповідно,
можна це зробити будь-який інший день протягом 2 місяців. У Міноборони заспокоюють, повістку у додаток не надсилатимуть. Для того, щоб в електронний кабінет прийшла повістка, це має бути якось законодавчо прописано, має бути якесь положення, яке це впорядковує. Наразі юридичної такої норми немає. Якщо військовозобов'язані не оновлять свої дані протягом 60 днів, їх можуть обмежити в керуванні транспортом, а також оштрафують від 17 до 25,5 тисяч гривень. Відповідний закон підписав президент. Тож, що краще – нести покарання або надати актуальну інформацію про себе? Вирішувати вам. Михайло Манелюк, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».